Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження Mountain Blade 2 Bannerlord за нашого сера Бідона, найбільш слющого бандюгана всієї Кальрадії. Тож, на стрімі ми втратили макеп, причому втратили його двічі. Друге, був шикарний штурм тисячної імперської армії, який наше військо бандюганське не змогло відбити, на жаль. Сер Бідон потрапив в полон, потім ще раз потрапив в полон, але уже зібрав доволі непогане військо, 188 бійців. Правда, з таким великим військом у нас трішки швидкість просіла, але то не страшно. В нас тут дуже багато піхоти, багато лучників. Єдина проблема, що майже нема кінних вершників-лучників, тому що я їх не полапав. Нічого з тим зробити не можу. А сьогодні будемо пробувати брати або Акалат, який щойно повстав від імперії. Ми ж тут всюди бігали, дивилися, рубалися. І потім я такий дивлюсь, тидинч, а тут імперія уже забрала Одок, Акалат. В хузаїтів я такий, ого, нормально так. Цікаво, чим там все закінчиться. До речі, батанянці теж. На початку партії десь тут навіть мали оці частини територій, здається. Хоча Лагета — це імперське місто, мені здається, так, культура імперія. А от Пен-Каланок — це вони втратили у Вландії. Асераї втратили фортецю Тубіліс, але зате вони щойно захопили Шибазумр. А повернули назад в імперію, і в них тут 1500 армія, вони зараз, напевно, Данустику будуть забирати. Хусенфалк під імперією іншою. Тому я не знаю, Шибазумр зараз без гарнізону, тому є резон його захопити, однак оця от армія тут же ж нас перехопить. Тому давайте перед тим, як виберемо, що робити, розгромимо ось цих от повстанців. Шахор — це є повстанці нашого Макеба, які повставали. І нам треба їх ліквідувати, щоб їх більше не було. Тож, ви не забудьте поставити лайк-вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А ми біжимо громити ворогів. Дивіться, скільки піхоти. І це гарна піхота, прям важка. Так, блін, я забув булаву поміняти на щось більш ладне, ну, то таке. А їм і так гаплик, напевне. Хоча... Цікаво, вони будуть нас атакувати чи ні? Хузаїцький лучник, це взагалі імперець, ну схожий на імперця принаймні. Так, то вже по мені шмаляють. Арбалет, до речі, арбалет доволі непогана штука, я так... Єдиний мінус, що перезаряджається трошки довго. Але от для стрільби прям кайф. Ну там в мене ще є перк уже на плюс 50 швидкості перезаряджання. Без нього трошки так собі стріляти. Ну і ще так, да, з точністю трішки проблеми, бо навики не найкращі поки що в сера Бідона. Поводжені з такими важкими інструментами. Так. На що це в них загін в лучників цілий? Опс, попав. Головне, щоб в мене не попали. Ху-ху! One shot, one hit. Як там в цій рекламі говорилося? Це один постріл, один труп. Ну, для один постріл, один труп треба арбалет трошки інший. І там є болти. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні, стоп. А, болти є такі, що... Більше пошкоджень наносять. Так, лучники наші їх розносять? Їх розносять. Чудово, давайте ще вперед. Кавалерія туди. Міг небагато залишилося все одно. Але нас кілька поранених є. А, це лорд. Все? Кавалерія, давай, добивай їх.
Так, ти там дивись, чувак, не втопися, мені тебе ще стратити треба. Так, два поранених, лорд вижив. Нормально. Для початку піде. Так, ти сюди ходи. Він, до речі, останній з клану повсталого, тобто його страта буде кінцем всього клану. Так, щодо страт. Якщо ви хочете, щоб наш Сербідон когось стратив, ви можете замовити його страту за певну суму через донейт його. От такий от Сербідон. Так, все, клану більше немає. Повстанців. Підступний. Ого-го-го, честь мінус 2. Нормас. Так, ні, ми йдемо на певне місто брати. Хусенфалк. А, вони йдуть повертати Хусенфалк. Вони, коротше, воюють проти двох імперій. Честь мінус 2, це прикольно. Так, Акалат. Головне, щоб туди хтось швидше до нас, за нас не добіг. А, тут, бачите, в містах велика проблема тримати оборону в місті. Тому що, блін, треба великий гарнізон, щоб там тримати оборону. Акадан. Так, а скільки там є? Треба, щоб він вийшов. Акадан, його розбити. Тут 400 плюс... Та, сотня. Треба, щоб він вийшов, тоді ми будемо в більш кращому положенні. Акаданик, ходи сюди. I don't think I know you. А ні, є ще три. Stranger. Є ще три. Війна, Південна імперія. Ага-ага-ага. Мене звати Я Сербідон. Ти сюди. Здавайся. Не захотіли здаватися. Ну... Ми запропонували. Ми чесний бандит. Гроші або смерть. Так, але в них має бути багато... А що в них багато? В них багато цих новобранців. Бляха, я знову не змінив булаву. Так, 50 піхотинців, 30 лучників, 19 вершників-лучників. Я не маю чим тих вершників-лучників відстрілювати. Ну, крім, звісно, своїх лучників. Оп-оп-оп-оп, ага-ага-ага. Ти там не махай своїм тим махалкою. Розмахався. Стріляв одного, попав в іншого, непогано. І за мною, пацани. Мінус. Да, в мене попадають, звісно, але то таке. Не критичне. А? Ні, Сербідон вже трошки вправно володіє арбалетом. Може, не ідеально, звісно, але непогано вже все одно. З дротиками він теж, в принципі, поводився так доволі непогано. Так. В притул стріляти то не його. А могли гарно тільки що Сербідону по зубах в'їхати. Зараз Сербідон гарно. Ну ні, тут... Опа! Букеларій приземлився чомусь. Ой, а це хто такі? А це селяни. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, що, а наші лучники їх розстріляють там по-любому. Шансів взагалі нема. Ні, не то. Тут ще проблема, що в арбалета стріл не так багато. Так, піхота їх нормально продемажить і все. Кавалерія туди. А останній болт. Бігеть. Ого-го-го. Розстріляли пацанів як. Ти-ти-ти-ти-ти. Кійно. Там ще має бути в полоні весь гарнізон. Так
Щоб у нас зразу буде поповнення гарнізону нормальне. Та що ж таке? Хоч так. А ця булава, ну, зовсім не призначена для такого бою. Я її брав, щоб в цих бандюганів в сховищах розвалювати. А не на коні гоцити. Так, наша піхота вже, по ідеї, має десь на підході бути, да? Але, знаєте, нормально. При бажанні можна і цією булавою навалювати. Є, всього лише два загиблих. Кінний розбійник і один мародер. Нормально. Так. Ти в тюрму, 73 полонених, нефігово. І качнулися гарно. Особливо лучники добре, що качнулися, тому що при штурмі нам лучники ой згодяться. Сильно. Так. А полонених небагато, лише 36. Чомусь, навіть гарнізону не було, чи що? Так, знаєте, що ми перше проникнемо в місто, продамо тут полонених, щоб ще взяти інших полонених. Полонених у нас дофіга, на що вони нам? 500, непогано. Дуже-дуже непогано. Хузиїцький охоронець каравану не треба, а торгувати ми. А якщо ми пройдемося по місту, ну давайте попробуємо. Може ми не можемо торгуватися звідси, але можемо зайти в місто і там поторгуватися. Тобто тут ж є торговці. Будинок. Проживає Лакі Баяр. Сержіо Коваль. Так, район наш бандитський. Дернгіл Чорнозубий. Ось тут ринок. Так, ну зброяр. Ага, не можемо ми торгувати. Торговець зброєю, він не хоче. Шкода. Нічого, скоро будете під сером бідоном, все буде чітко. А, добре, значить ми що? Ми залишаємо місто і беремо його в облогу. А, от. Ух, доведеться довго це все будувати, трибушети, потім катапульти. А стіну би здалося пробити, напевне. Чи ні? Ні, напевне, стіну не треба пробивати. Ні, треба пробити. Тоді не буде зубців на стінах. І нам буде легше знищити це все. Добре, чекаємо, поки все підготується до штурму. До речі, в них їжі на 2 дні лишень. Ха-ха. Гарнізон вимре, залиште лише ополчення 100 людей. Ну все, у нас все готово. Виставляємо требушети. І починаємо бомбардування міста. Вони тут і катапульти, і балісти, тому це буде... Але вони косі. Бабах, мінус катапульта, бабах, є, тадах, є, оп, все, погнали, їх 184, до речі, ополчення навіть в обложеному місті чомусь росте, я не розумію, чому, навпаки, мало б зменшуватися, тут ніфіга, вони майже вдвічі стали сильнішими, так, кінні лучники, кавалерія, далекобійні, далекобійні, командуй цими пацанами. Вон так от, ні-ні, не готова ніхіра, спокійно. Піхота сюди. Ми лучниками спершу підемо їх відстріляємо, а потім вже піде піхота. Два. Take over! Sergeants in charge! Woo! Хузаїцький лучник ополчення був. Цікаво, що там стоять ті оборонні штукенці для лучників.
Головне, щоб мене не захайдохали. Я надто цінний для армії. Ай-яй-яй. Куди ти стріляєш, бідончик? Прикольно, що тут стоять, до речі, позиції для лучників облаштовані. Прям дуже гарно. Так, що там ми знищили їм уже? 36 бійців. Таран їде також. А, лучники там далі стоять, бачу. А звідти вони мене і настрілюють. Угу. Прилетіло в чувака гарно. Мінус. Зараз ще одного мінуснем. На стріли, правда, закінчились майже. Давай-давай. Все. Витратили усі снаряди. Так. Infantry! Forward! Soldiers! Move! Soldiers! Forward! Ні-ні, стоп. Follow your soldiers! Forward! Так, ну лучники нормально відпрацьовують, красавчики. Soldier! Forward! Ой, когось прибили нам одного. 1-50 втратено. Нормально. Давай, пацани. Блін, чуваку в каналу. Мимо нього прям каменюки пролетіли як. Так, зараз цього останнього героя треба заскрінити мені на прев'юшку, ні? Так, ви хто? Ви третій загін, напевне. Піхота прям сюди, ставай. Метай, сокири. Давай-давай, громи трощи. Ой. Ні-ні, баляха. Все. Прорвалися. Всі в атаку, ми прорвалися. Сер Бідон тут вже наводить свої порядки. А, вони відступають до цитаделі, походу. Звідси скільки їх біжить, а? Там катапульти. Зараз наших будуть настрілювати. Цікаво, якось можна, щоб вони не використовували катапульти, їм говорити. Так, тут все, що там ворога залишилось. Може отак от буде працювати, щоб катапульти не стріляли. Чувак втікав і не зміг втекти. Прям як Бідон в Макебі. І всього лише 4 загиблих. На штурм мені загинуло. Клас. Чистий штурм. Апіса звільнили. Ви мій боржник тепер. Так, війська ми всі забираємо. Вони стануть основою нашого гарнізону. 250 полонених. 250 полонених. Ой. Ні, ну ми бандюгани, блін, треба до кінця відігрувати це. Менеджмент таун. А все одно лояльність величезна. Так, маркетплейс. Ні. Ось це нам треба. До речі, майстерні майже добудовані, я так розумію, да? А, ні, 0%. 40%. Ну, нам треба ось це будувати. Інвестиція однозначно треба. 50 днів, мати рідна. Так, цей, здається,
Вікон Яструб в нас був. Треба перевірити буде зараз. Здається, він хузаїд. Вікон Яструб. Ти хузаїд. Ти хузаїд. Прекрасно. Будь смотрящим в нас. Так, є. Таверна Прісонери 142. Мати рідна. Але, бляха, 250 полонених. 800 золота дали за них лишень. Ну, якось це так собі трошки. Так, ЛПП, менеджмент гарнізон. Оцех всіх гарнізон. Все, то дезертири. О! Так, ди-ди-ди-ди, мародер, ти куди? Ти з нами? Тут ні, тут відпочивати не вийде. Треба пахати. Так, ватажок лісових бандитів один є, 35. Тут зараз, скоріш за все, треба буде скинути частину військ, тому що я ледь переміщаюся і побігати, позбирати війська. Так, що там? Шибал Зумер? Ні, Лавена фортеця, Ондр. Тут фортецю Корінь. Ну, нам треба наразі завойовувати території в одному радіусі, бо гасати по карті це зовсім не весело. Прям взагалі ні разу не весело. Так. Торгівля. Що в них тут по золоту? Є золото. Чудово. А, прапор. Ні. Це все залишимо. Корови. Барашки. Все фігня. Це треба буде передивитися. З того нічого не цей. Не продаємо. Там все плавим. Є. Це ми. Власники. Так. Що в нас? Лояльність мінус 4. Динаміка лояльності. Ну тут ще проблема, що коли лояльність дуже велика, вона падає сама собою. Динаміка лояльності мінус 1,54. Власник мінус 3. Голод. Жратву треба в місто. У мене там чисто випадково трохи з собою є зерна. Можемо віддати їм. Отак. І має вже не бути голоду, да? Має спасти зараз. Голод буде вже менше падати. А безпека це таке. І оцей Well Strapped, це ще дає теж вікон яструб. Коротше, воно стабілізується. Коли впаде там нижче якогось рівня, буде все нормально. Так. Нам би ще здалося спочатку, як злити армію, познищувати цих от засранців. From the Acolyte Rebels. Ні. Караван Сорджі Ковальв. Борончар. Так, у нас 3,6 швидкість навіть без цього. Йой, 4,0. Дуже слабенька швидкість. Караван. Тут ще непогане місце, бо каравани ходять. Ух! Можна бабок заробляти. You best back off. Так. Tribe against or die. Ой-ой-ой-ой-ой. Не те тицьну. Випадково. Таке буває. Добре. Грець з ним. Вікон Яструб, who was a paratate from you after a battle. Що? Щось там вікон яструб, щось там сепаратейт, after battle. Чого? Так, голод спав, дебаф на голод. Добре, давайте ми тоді тут зараз залишимо гарнізон. Мародери в першу чергу скидаються. Половина, напевне, лідерів морських розбійників там. Чи навіть більше половини. 20 штук залишимо. Ватажок. Ватажок, степовий нальотник. А де мої решта бійці? А, я їх всіх прокачав. Все, питань немає. Так, зброд тут, звісно, шалений буде. Того 113. 50 лісових бандитів. Залишимо 20.
І кінних розбійників залишимо так. 81 у нас залишився. 6.0 швидкість. Зашибісь швидкість. А, караван не втече. Ага. Оті каравани добре знищувати, бо воно по ворожій економіці б'є раз, і по-друге б'є по моралі ворожих міст. Дуже хороша штука. От ГР-95, його треба розвалити буде. Так, ходи сюди. Вночі, правда, але вибачайте. Нічого з цим не зроблю. Раз. Так, я сокиру маю, вже добре, що в них там? У них є 11 вершників-лучників. Ну, нічого, нормально. Ж треба було так звернути їм. Добрий день! Сер Бідон, приємно познайомитися. Сер Бідон любить знайомитися з новими караванщиками. Завжди приємно мати багато знайомих. І з Бідоном поздоровкались як слід, ні? Ну, але Бідон скільки? 6 вершників забрав, то я думаю, наші лучники і вершники розмелять їх, на, нормально. Одного, правда, втратили. Таке буває. Так, полонених забираємо. Все це забираємо, і я от бачу... Десь туди шурувала армія, ось Гер. Що в того Гера за армія? Кінних лучників 79, ні. То трошки не для нас. Поки що нам треба побігати, половити теж кінних лучників. А десь вони мають бути ось тут, в цьому місці. Буде класно, якщо ще одок повстане і одразу два міста мати і розвивати. Було би прям чітко. А то, речі, ми тут як зарейдили ці схованки бандитські, так вони і не відновилися. Ороста, до речі, можна Дернгіла Чорнозубого тут випустити. Блін, взагалі, ви знаєте, що було класно? Прокачати комусь бандитизм і випустити... Ну, прокачати цей перк, щоб вони би наймали бандитів, і випустити в світ. Було би цікаво подивитися, як воно буде. Так, стяг Страйдера. Що? Швидкість пересування... Військ. Прекрасно. Доволі непоганий. Так, хріново. Хріново. Щось то. Сер Бідон трохи не виспався, походу. Так, то був мій. То був не мій, добре. Та що ж таке? О, попав. Походу, Бідон... О, ні, не перший ліг, я думав, Бідон перший ляже. О, ні, нормально. Останній залишився, я думаю, в нього не шанс. О, нам не дали меча навіть, таке буває. Я думав, тут завжди є дві зброї. Ти диви, як гарно захистився. Так, синій то мій. Пав, але не добив. Уху, мазило! А міг так в сраку Бідону в'їхати? От удали меча. Щось той мій лучник. Ніяк. І зразу ж попав, то ж треба таке. Так, тут можна влетіти гарно. Або ні. Ха! Принц Дівайн взув в лорда. Красавчик. Стяг все одно буде наш. І ще й сер Бідон переміг. Цікаво, скільки він же в турнірів переміг. 68! Нормас. Так, а тут десь ще має бути вугляр. От, 7 турнірів вже вугляр переміг. Теж непогано.
Томан 44, сер Бідон. Слава... А, плюс один слави в день ми отримуємо. Прикольно. Settlement building, вплив. А, гаразд. Так, ропапам, продати полонених. Нормально, так, 250 продали. Заробили менше, ніж зараз тут з кількох десятків проданих. Якось трошки тут дивно працює це все, механіка продажу полонених. Ну, очевидно, що мало бути, нереально, щоб 250 коштували менше, там, ніж кілька десятків всього лиш. Нонсенс. Так, добре. Добре. І куди бігти? Далеко звідси не побіжиш. А недалеко, не знаю. О, гвинтокрил летить. Так, добіг до Балтаханда. А, я думав, тут будуть розкінні ті от нальотники, але якогось фіга їх тут теж немає. Хоча я їх тут бачив. А вон вони. 6,8 швидкість? Серйозно? 6,8? Ні, 5,4, нормально. А, ні, тут 6,8 вже. Але там вони не втечуть нікуди, по-моєму. Капець, вони літають. Як їх ловити? Ну, щоб розбити, я ще розумію, як їх зловити. А як їх зловити, щоб взяти в полон? Взагалі нереально. Нерезкий, капець. Ні, ну це не варіант за ними отак от гасати. Галінтор, це наше село? Ні, у нас тільки два села. Ну і хрін з ними. Звідти кудись є вихід? Є. Ого-го-го-го, як їх тут багато. Але сенс того, що їх тут так багато, якщо я їх не можу навіть ніяк наздогнати. 4,3, 4,9. Класні розбійники. Класно допомагають, але реально з такою швидкістю це просто трендець. Це треба, напевне, йти всіх, всі війська залишити десь. І там не... тупо невеличким загоном спробувати їх піймати. Ну, напевне, так і зроблю. Повертаємося до міста. Дісталися до Акалата. Тепер Management Town. О, бачите, вже очікувана зміна, тільки 0,3. Непогано, 49 днів ще буде будуватись, треба ще 10 тисяч сюди інвестувати, щоб... А, нормально, 18 днів. Все, нас тут просто грошей було замало для будівництва. Дуже добре. Так, менеджмент, гарнізон. Я там ще, до речі, по дорозі трошки розбив ворогів. То таке. Так, сюди. Того швидкість 6. Полонені. Карго. Що, ще? Отак. А, так вже все. Так вже в нас йдуть дебафи за стадо. Тобто треба сюди скинути ще й коней. Степових. 5,9. 6,0. Що у нас там херб ще 0,5 дає на авазі. Так, 36. Що ми ще можемо? Полонених можна... Там два полонених осі буде, карго. Треба ще навантаження зменшити. Щоб зменшити навантаження, торгівля. Продати оце все. А, в нас прям навантаження так чітко. Чітко. Сюди корови продаємо, нам не треба. Барашків, ого, скільки м'яса могло би бути, але не треба нам це зараз. Всі обладунки 6900, добре, і того 3,6 має бути добре, да? Нема більше перевантаження, 0,07 це не критично. Ну от 6,4, ну я думаю, швидше бігати нам вже не треба. 6,4 це доволі пруткий у нас бідон уже.
Так, і тепер можна повертатися назад. Тут десь ще бігав один з повстанців, і в нього армія топилася. Походу, немає їжі, чи що? Караван. Вовняне ткацтво. Караван. Чи полонених морських нальотчиків. Купа. Ладно, з тим я буду розбиратися, напевно, поза відео. А зараз ми ще збігаємо, наберемо собі кінних лучників. Опа-па-па-па, пацани. 5.4, 5.0, ми їх сильно тут не наздоганяємо, я так бачу. Навіть... Так, 5.4, 5.0, нам треба хоч когось тут. Та де там? Просто... Я думав, хоч когось зможу тут наздогнати, а де? Взагалі без шансів. Це треба вигружати все, що в мене є. Викидати всі війська, що я маю. І тоді, може, я зможу їх половити. Печаль повна. Це вони швидкісні. Навіть вночі, коли в мене бонус до переслідування, ніфіга не виходить. Ясненько. Значить, що треба правильно ще раз? Бігти назад, залишати всю армію там. Але і то тільки я один загін спіймати зможу, напевне. Ладно, в наступній серії побачите, що з того вийшло. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!